Що сьогодні зовсім інша погода, зовсім інший настрій. Не знаю, як у кого, у мене ця музика асоціюється виключно з Трускавцем. Волейбол сьогодні ніхто не грає. Сонячний день, це має зовсім інший вигляд.
Собаки відпочивають. Хтось на сонечку, хтось в тіні. Голуби, як завжди, нагодовані. Подивимось, хто співає найближчим часом. Ніна Шестакова. Як я вчився в школі, вона була на календарику в мене. Виглядала тоді старшою. Білі намети, до речі, так і не зняли. Я не знаю, чи то вже будуть стояти тут завжди. Де я не знаю, ще коли закінчиться. Голуб сів на голову дівчині навіть. За 10 хвилин бювет відкриється, то людей буде вже більше, звичайно.
Бачите, тут голуби з голоду не помруть. Особливу атмосферу, ти розумієш, кожен момент прекрасний. Смакуйте життя.